Минулого разу я вирішила замінити свій старий пилосос на новий. За технологічністю та, будемо відвертими, за зовнішнім виглядом, мені припав до душі саме бездротовий пилосос або стік. Його сьогодні і протестимо, адже окрім дизайну, в пилососі важливо, щоб він міг впоратися з різними видами сміття на різних поверхнях, а також зручність і час роботи на одному заряді. Стік зі мною, реквізит, манка, цукор, сочевиця також. До експерименту готова. Адже обираю прилад не на зйомну квартиру, а у новеньку, після ремонту. Тож не хочеться брати, аби що. Розсипаємо цукор на плитці. Така собі буденна справа на кухні. Рятуємо швидку ситуацію. Проходимо зі стіком на невеликій швидкості. Зазвичай максимально на невеликій потужності акумуляторні пилососи працюють до 80 хвилин. З цукром, вважаю, впорався. А дисплей нам показує, що заряд ми майже не витратили. А щоб підлога не залишалася липкою, можна одразу її і помити. Часто це можна зробити мийним бездротовим стіком, таке собі два в одному. Пройшлися з мийною насадкою і все чисто. Раунд другий. Розсипаємо манку. Зробимо це ближче до ліжка та під ліжком. Чудове доповнення для пилососів – це підсвічування зони для прибирання. Адже я зараз бачу, де ще брудно і де потрібно пропилососити. Та маневреність насадки. Обов'язково спробуйте у магазині керувати пилососом, який обираєте. Вам повинно бути зручно. Ось, наприклад, це важливо в таких ситуаціях. Як на мене, з манкою під ліжком впоралися. І тепер раунд третій, найскладніший. Висипаємо важку артилерію – сочевицю. Та ще й ближче до стін та кутків. А ще, окрім стіка, беремо суперника. Контейнерний дротовий пилосос з силою всмоктування близько 400 аероватт. Часто люди обирають пилосос лише за характеристикою сили всмоктування. Але це не основний показник для пилососів, на які слід дивитися, якщо ми говоримо про тверде покриття. Отже, вмикаємо дротовий пилосос на найвищу потужність і прибираємо. Сочевицею впорався. Тепер вмикаємо стік на найменшу, першу швидкість і прибираємо ті ж об'єми. Результат очевидний – впорався. Тож, можна сказати, потужність смоктування для збору сміття з твердої підлоги не має ключового значення. Напевно, найперше – це заряд. Стік був заряджений на 100%. І уявляєте, мені цього вистачило на час усього тесту. Залишилося 80%. Хоча слід враховувати метраж житла. Деякі стіки прибирають в найпотужнішому режимі аж до півгодини, чого вистачить на 125 квадратних метрів. До цього я боялася обирати бездротові пилососи, адже вважала, що їх доведеться підзаряджати під час прибирання кілька разів. Виявляється, це міф. Щодо зручності використання, то тут хто до чого звик. З дротовим пилососом, якщо сама ручка не важка, то у приміщенні залежиш від розеток, та й дріт частково заважає. А у бездротовому пилососі, наприклад, стіку, який використовувала я не залежала від розташування розеток в квартирі. І маневреності мені вистачило. Я вважаю, експеримент пройшов вдало. А у наступній серії розберемо дуже важливу тему – правила ефективного прибирання. Як ви вважаєте, ви прибираєте правильно?